Вітаю вас, це виборчий округ, проєкт, покликаний налагодити якісний діалог між народним депутатом та його безпосереднім виборцем, а також надати аналіз професійної діяльності депутата. Сьогодні ми працюватимемо на 74-му одномандатному виборчому окрузі. Це історична частина Запоріжжя, так званий Старий Олександрівськ, де під час національно-визвольних змагань 1917-1921 років точилися бої між військами УНР та більшовиками. Саме тут, на позачергових парламентських виборах 2019 року, перемогу здобув Геннадій Касай. До 74-го округу входять частина Олександрівського та Комунарського районів Запоріжжя. За даними сайту ЦВК, тут проживають 136 тисяч виборців. Олександрівський район є освітнім серцем міста. Саме тут розмістилися три університети – Запорізький національний, Запорізька політехніка, класичний приватний університет, два коледжі, три професійних ліцеї, школа мистецтв та музична школа. У Комунарському районі розташований Запорізький автомобільний завод, колишній флагман автомобілебудування України, а також Запорізька дитяча залізниця. Житловий сектор складається з приватних будинків та багатоповерхівок. Також на території району знаходяться два парки, 9 скверів, 2 зелені зони. Пане Геннадій, доброго дня, вітаю вас на виборчому окрузі. І перш ніж почати нашу розмову, я вам поясню регламент нашої програми. У вас є 5 хвилин для того, щоб прозвітувати. Потім ми перейдемо до блоку запитань від мене, експертів та виборців вашого округу. Але для початку розкажемо нашим глядачам про вас докладніше. Геннадій Касай, фракція «Слуга народу». Народився 28 листопада 1972 року в Запоріжжі. Закінчив Запорізький державний машинобудівний інститут за спеціальністю підйомно-транспортні, будівельні, дорожні машини та обладнання та Запорізький національний технічний університет за спеціальністю фізичне виховання. З 1989 по 1990 рік працював токарем у Запорізькому виробничому об'єднанні «Моторобудівник». У 2002-2008 роках був начальником виробничо-диспетчерського бюро механічного цеху. У 2008-2009 роках заступник начальника механічного цеху з виробництва. З 2009 по 2019 рік обіймав посаду генерального директора спортивного комплексу «Мотор Січ». У 2019 році на позачергових парламентських виборах був обраний депутатом Верховної Ради 9-го скликання від партії «Слуга народу» за виборчим округом номер 74. Член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Згідно із даними сайту Єдиного державного реєстру декларацій, за 2018 рік Геннадій Касай задекларував 343 704 гривні заробітна плата за основним місцем роботи – акціонерне товариство «Мотор Січ». 204 387 гривень гонорари та інші виплати згідно з цивільно-правовими правочинами – спортивний комплекс «Мотор Січ». 16 862 гривні інші кошти, 300 тисяч гривень та 124 тисячі євро готівкові кошти, 650 тисяч 899 гривень отримані кредити, 19 тисяч 940 гривень розмір сплачених коштів в рахунок процентів за позикою кредитом, 437 тисяч 359 гривень розмір сплачених коштів в рахунок основної суми позики кредиту. Також у власності народного депутата перебувають два житлових будинки у Запоріжжі, земельна ділянка площею 877 квадратних метрів, персональні та домашні електронні пристрої, автомобіль Volvo XC60 2017 року випуску. За час роботи у Верховній Раді України 9-го скликання з 29 серпня по 26 листопада 2019 року Геннадій Касай подав 4 законопроєкти та 2 поправки. Наразі на сайті Верховної Ради України відсутня інформація щодо індивідуальної відвіданості пленарних засідань народних депутатів. За інформацією громадянського мережі «Опора», показник участі у голосуванні та відвідуваності засідань станом на 26 листопада 2019 року – 92%. За даними інформаційно-аналітичного порталу «Слово і діло» на 26 листопада 2019 року рівень відповідальності народного депутата – 14%. Всього було дано 29 обіцянок, серед яких 4 виконані, а 25 знаходяться у процесі виконання. Перший три місяці, да, у нас було обов'язково законопроекти, які подавалися команди президента, які розроблялися команди президента, які йшли як першочергові. А які це законопроекти? Це законопроекти у суддівській системі, яка скорочує владу суддівства, кількість
арбітражних суддів і ну, около цілі пакети законопроєктів. Це законопроєкти, в тому числі і о землі, який зараз дуже визвав дуже більший резонанс. Це законопроєкти о ФОПах, це законопроєкти о недоторканності депутатів, це законопроєкти о дорожніх знаках, о штрафах на перегруз на дорогах. Допустимо, це в нашому комітеті, де я, комітет оборони та безпеки, да, це були обов'язкові законопроєкти о званнях, о тому, що буде складатись генеральний план оборони, хто його формирує, хто за нього відповідає. Також було о прикордонних об'єктах, які споруди, які будуть строїтись, фортифікаційні споруди на прикордонних об'єктах. Як оказалось, у нас часть границі буквально, особливо з Російською Федерацією, була пуста. Тобто там не було ні фортифікаційних, ніяких. І цей законопроект касався будівництва фортифікаційних об'єктів на границі. Виділення ділянок для цих об'єктів, схорони і тому подобне. А який статус цих законопроєктів? Це були президентські законопроєкти. Да. Вони ухвалені зараз? А, вони зараз ухвалені, да, вже в другому читанні. Це такі обов'язкові президентські законопроєкти. В цьому блоці, пане Геннадію, ми поговоримо про вашу законотворчу діяльність. Нагадую, що на кожне запитання у вас є 1 хвилина 20 секунд. Пане Геннадію, як ви ставитеся до так званої формули Штайнмайєра, яку узгодили на тристоронній контактній групі у Мінську 1 жовтня, та як ви будете голосувати, якщо її намагатиметься імплементувати? 1 жовтня прийняли формулу Штайнмайєра. Да? Я хочу сказати, що лозунг президента, що в країні потрібно було мир, це обов'язковий лозунг, був один із обов'язкових. І туди, коли я також вибирався на своєму округу, то дуже було такий посил від ізбирателів, щоб ми також впроваджували мир у нас в країні. На жаль, а може бути на щастя, на сьогодні нема другої формули, щоб прийти робити якісь кроки для миру у нас на Україні. Це моє лічне ставлення таке, що ми обов'язково повинен наступити мир. Тому підтримую формулу Штайнмайєра. Ми робимо правильні кроки. Я, як член комітету, їздив на лінію розмежування, був золотим. 29 листопада наш комітет знову їде на лінію розмежування в Петровське. У нас проходить раз в місяць ми їздимо на лінію розмежування і ми моніторимо, яка там ситуація, спілкуємося з місцевими жителями, це обов'язково. І можу сказати, що там, де ми були, особливо в Золоте, нас везде дуже підтримували в цьому напрямку. Тому я буду голосувати за формулу Штайнмайєра. Пане Геннадію, ви казали, що населення підтримує, був запит на мир під час виборчої кампанії. А як же ось ті 9 обласних рад по всій Україні і десятки міських рад, які проголосували проти і імплементації в майбутньому, як же багатотисячні протести по всій країні? Ці люди проти цієї формули? Я думаю, якщо зараз зробити моніторинг, то він буде все-таки більш в сторону мира, більш в сторону формули Штайнмайєра. У нас вільна країна, кажемо, кожен може висказати свою думку, і ніхто другої формули ще не придумав і не згадав. Її підтримують як населення, часть населення, да, України, більша часть, я в цьому навіть переконаний на всі 100, її підтримує як наші європейські партнери. Це інформація, що більша частина підтримує? Це моє лічне таке внутрішнє
ну, думка моя. От я не хочу там сказати, во всякому случае, там, де ми на округу, я збирався, я можу це точно сказати, що люди хочуть миру. І звісно, мир має наступити, коли будуть границі наші, коли там будуть стоять наші війська, коли будуть Донецьк українською територією, і там буде розвиватись наш прапор. В своїй передвиборчій програмі, яка опублікована на сайті ЦВК, ви зазначали про те, що ви підтримаєте програми енергозбереження житла та будете співпрацювати з ОСББ. Що ви вже зробили для підтримки енергозбереження та ОСББ? Та чи подавали ви законопроєкти на цю тематику? Ну, що касається законопроєктів, ще я нічого не подавав. Я розповідав в першій частині програми, що я чим я займався певний період часу. Я не відказуюсь від своїх слів. Для що я зробив ось я на окрузі, то ми провели вже 3 прийоми. Я був на зустрічі з мером, де підіймав ці питання. От. І ми домовилися про те, що в місті разом будемо робити кроки до понімання того, що треба приходити через ОСББ. Да? Тобто на сьогоднішній час я другої форми управління з будинків я на сьогодні не знаю як. Я можу сказати, що Запорізька область і Запоріжжя є одною з самих таких активних в цьому напрямку. Тобто ми там більше 1500 зараз ОСББ вже є. Ми домовились в тому, що мер буде допомагати в цьому, це буде софінансування при організації ОСББ. І зараз всі ті пожелання або ті запити, з якими звертаються к нам наші збирателі, я перенаправляємо в мерію і виділено там людина, яка з нами співпрацює. Ми зараз вистраємо, так сказати, дорожню карту для того, щоб розповідати людям, як правильно це зробити, де є дуже гарні шаги по як працює це ОСББ. Пане Надя, а чи плануєте ви подавати законопроєкт на цю тематику в майбутньому? Такого? Да, я з цим йшов обов'язково. Я вже казав, що от зараз у нас такий період обов'язкових законопроєктів президентських вже закінчився і от буквально там з лютого місяця, я думаю, що ми будемо займатися більш детально. 29 жовтня на сайті Верховної Ради України був зареєстрований ваш законопроєкт номер 2343 щодо змін соціального та правового захисту військовослужбовців та їх сімей. Які зміни передбачаються у соціальному захисті військовослужбовців та коли цей законопроєкт буде ухвалений Верховною Радою України? І зміни в законопроєкті, що касається нахождение військових во время відпустки, тому що цей час, коли вони були в відпустці, не враховувалося у них в службу і їм не було на цей час видані льготи. І я знаю, що деякі військові навіть судяться по цьому питанню. Тобто ми вносимо змінення, що касається цих. Кажеться, мелочі, тим не менше, воно набігає. Також буде о виділення жилья військовослужбовцям і жінам військовослужбовців, які втратили кормильця. От. А також приведення деяких норм до європейського закону. Сьогодні він проходить все слушання в комітеті, обговорюється з експертним середовищем і десь лютий, я думаю, він буде вже в Верховній Раді. Пане Геннадію, ми тут з вами розмовляли тільки що про соціальний захист військовослужбовців. А ось 2 серпня стало відомо за інформацією сайту «Укрінформ», що Окружний суд адміністративний міста Києва призупинив наказ Міноборони щодо переходу харчування на стандарти НАТО. Чи знаєте ви про це? Та як, на вашу думку, можна вирішити цю проблему, аби військові надалі переходили до стандартів НАТО?
Я ще не так глибоко в це, да, я вже знаю про це, ми вже зі своїми колегами спілкувалися. І я думаю, що це ну, не дуже вірне рішення. Потім ми будемо зараз створити комісію в комітеті, яка буде доказувати о том, що ну, нам необхідна іменно стандарти НАТО і ну, харчування в тому числі. В своїй передвиборчій програмі, яка була опублікована на сайті ЦВК, ви зауважували на тому, що внесете зміни до законодавчих актів та інших нормативних документів щодо гарантій права молоді на працю, встановлення податкових пільг для працедавців, які працевлаштовують випускників вищих навчальних закладів. Пане Геннадію, що було вже зроблено у цьому напрямку? Це були гасла, з якими я йшов на передвиборну кампанію. І, ну, повірте мені, я ну, все пам'ятаю. На сьогоднішній час я не можу похвастатись тим, що я там, да, там вже виніс якийсь законопроект. На сьогоднішній день у мене створена така експертна група людей, яка працює в цьому питанні. І ми з ними спілкуємось. Десь в березні місяці, я думаю, що ми вже там вийдемо також обов'язково з цим законопроектом, тому що прийде да, там, 3 місяці, і ми будемо там вже розповідати вам, що ми обов'язково, які кроки зроблені в цьому напрямку. Пане Геннадію, на сході України вже 5 років триває російсько-українська війна, але війна розпочалася не в квітні 2014 року, а в лютому 2014 року з висадкою російських зелених чоловічків у Автономній Республіці Крим. Ви входите до складу Комітету Верховної Ради України з питань національної оборони, безпеки та розвідки. Чи є зараз загальна стратегія деокупації Криму? І якщо вона є, то яка вона? Крим, Донбас – це все наша територія. Стратегія вже розробляється, цим займається як Офіс Президента. От, у нас зроблена група робоча в комітеті. Ну, будемо зараз напрацьовувати рішення. Коли суспільство, коли Україна побачить цю стратегію? Я думаю, що ну, я не можу такого казати, я не руководитель. Там є руководитель одного із підкомітетів, який з цим питанням займає, ну, впроваджує це питання. Я думаю, що ну, при наступній нашій зустрічі я обов'язково це також буду розповідати. Ну, ви ж розумієте, це не просто такий документ, який може там сформуватися за там, 2-3 там, місяці. Я думаю, що це таке стратегічне рішення. Ви як народний депутат України, який є в складі Комітету оборони, безпеки і розвідки, ви особисто бачите деокупацію Криму дипломатичним шляхом чи військовим шляхом? Я бачу все дипломатичним шляхом. Ну, це, я так розумію, один путь, який ну, ми повинні пройти. Може, це буде не такий там швидкий путь, от, ну, казати, то есть, ми ну, це, мабуть, такі слова загальні, але я їх, і наш президент о цьому каже, що ми повинні показати, що у нас в Україні молода, цвітуща, що ми можемо розвиватись і строїти мости, дороги, інфраструктуру в Україні. І тут дуже бажано жити. От. І щоб ті люди, які там живуть на окупаційних територіях, обов'язково це побачили. І ну, тільки таким приміром ми можемо сюди вернути мир. Пане Геннадію, зараз ми переходимо до блоку запитань від експертів. Я пропоную вашій увазі питання від Галини Азарової, регіональної координаторки громадської організації «Центр.UA». Чи плануєте ви взагалі, і якщо так, яким чином сприяти розвитку культурно-туристичного потенціалу Старого Олександрівська? Дякую. Ми будемо вивчати і вивчаємо питання, що касається парку «Дубовка», наш, який знаходиться в старій часті, да, Олександрівська. От, ну, культурна спадщина – це те, що ну, потрібно розвивати на будь-якому рівні, там, що касається законопроєктів, які будуть йти від наших депутатів, або депутатів, або від Кабінету міністрів, що касається культурної спадщини, ми будемо завжди це підтримувати і ну, розказувати, який у нас город.
цьому блоці, пане Геннадію, ми переходимо до блоку питань від виборців вашого округу. Які будуть дії депутатів Верховної Ради у випадку, якщо буде зірвано розведення військ з боку російської окупаційної влади? Що значить, які будуть дії народних депутатів? Ми можемо сказати, що ми своїми кроками по розведенню військ, да, ми показуємо всьому європейському суспільству, міжнародному суспільству, що ми готові виконувати ті домовленості, які були підписані між формула Штайнмайера, да, там Російської Федерації і це. Тим самим ми осудимо, це однозначно осудимо, якщо це буде, ці провокації будуть произведені, і будемо обращатися к нашим міжнародним європейським партнерам, щоб вони нам допомагали в дальнішій розв'язуванні цього конфлікту, цього війни в цій. Коли будуть підвищені зарплати викладачам у школах та у різних навчальних закладах? На сьогоднішній час, і наскільки я знаю, президент написав доручення вже Кабінету міністрів і прем'єр-міністру о виплаті всіх заборгованості, якщо вони є перед учителями, перед освітньою сферою. І в бюджеті на цей рік також є невеличке підвищення зарплати. Да, ми знаємо про те, що наші попередники там утвердили до 4 тисяч доларів зарплату бюджетників. Ну, я так розумію. Це час попередники це затвердили? Це, здається, був пункт програми саме? Ну, не до 4. Ні. Це був пункт програми, да, але останній, хто підписав, прем'єр-міністр Гройсман, це він підписав таке узгодження. Згідно із даними з сайту Міністерства освіти і науки України, колишній прем'єр-міністр України Володимир Гройсман не обіцяв зарплату вчителям 4 тисячі доларів, а обіцяв лише підвищення зарплати на 20-70% від тієї, що виплачувалася у 2019 році. Натомість у відеоблозі Володимира Зеленського його експерт Олександр Чубатенко 14 березня 2019 року запропонував підвищити зарплату вчителям до 4 тисяч доларів. І ми від цього не відказуємося, завірив нам прем'єр-міністр о тому, що буде ціленаправлене підвищення зарплати у вчителів. Тобто ви кажете про те, що за 2-3 роки буде внесений стратегічний план, тобто через 3 роки вчителі будуть отримати 4 тисячі доларів? Ну а як, якщо у нас буде план о тому, що ми повинні підвищити ВВП до 80%, я думаю, що я хотів би, щоб це так було. Я зараз не кажу, що це точно буде, але я хотів би, щоб так було, і ми будемо в цьому напрямку спостерігати і за роботою Кабінету міністрів. У мене є запитання насчет медицини. Тобто, чому вона зараз погано? Тобто, погано в медицині. І як можна це все змінити в майбутньому? На тому тижні зустрічався з медиками, які також кажуть, що ми нічого ще не зробили, що на сьогоднішній час дуже багато питань по медицині. І коли йшов ще і в передвиборної кампанії, теж зустрічався з трьома больницями. І я, знаєте, як на сьогоднішній час я не можу сказати, от, що треба зробити, щоб от завтра все було дуже добре. У нас працює комітет. Наскільки я розумію, він дуже плідно співпрацює з Міністерством здравоохранення. Ми говоримо про те, що потрібно закінчити реформу медицинську, що вона перший крок вже там зроблена, да, другий зараз на стадії закінчення цієї реформи. Всі кажуть, що поки ми не підвищимо зарплату не тільки врачам, але і медсестрам, і середньому персоналу, нічого не буде. Тому потрібно, щоб економіка в країні запрацювала, потрібно, щоб стало чуть краще дихати, легше дихати економіці. Я уверен, що
и будет правильные шаги и в медицине в том числе. Пане Геннадію, дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, що творча група Суспільного Запоріжжя була сьогодні на виборчому окрузі номер 74, і ми спілкувалися з народним депутатом України Геннадієм Касаєм. А з нашими телеглядачами ми не прощаємося, а кажемо до зустрічі на Суспільному.